Сьогодні буде також пакет голосувань щодо звільнення пана Кутового з Кабінету міністрів і також призначення двох нових міністрів, виконуючи обов'язки пані Маркарової на міністра фінансів і пані Фріз на Міністерство по справах ветеранів. Ми дійшли згоди про те, що будемо підтримувати всі ці три голосування і будемо голосувати за звільнення пана Кутового і за призначення Маркарової і Фриз на визначені посади. Тому що ми вважаємо надзвичайно важливим, щоб і Міністерство фінансів нарешті було з належним очільником, а Міністерство у справах ветеранів почало виконувати величезний обсяг робіт, який би захистив всіх наших захисників України, які очікують належної допомоги від нашої держави.